Останні дні зима продовжує дивувати нас нескінченним снігопадом. Мінусова температура тримається, але, як передають синоптики, зовсім скоро настане потепління. Через різку зміну температури лід на водоймах стане тоншим. Це означає, що кількість нещасних випадків може збільшитись. Як убезпечити себе від провалів під кригу та що слід робити, щоб врятувати від цього інших, розповість Ксенія Корж. Зима – чудовий час року, який приносить нам багато можливостей активного відпочинку. Багатьом до вподоби зимова риболовля, катання на ковзанах, лижах чи заняття хокеєм. Але всі ці забавки приховують небезпеку. Природні водойми з крихким льодом часто стають причиною нещасних випадків. Зараз існує така небезпека, адже ми бачимо, яка погода. Дуже багато снігу нас насипало за останні три дні, а ми знаємо, що на лід небезпечно виходити тоді, коли його не видно. Внизу під снігом він тане і температура там трошки вища, ніж температура повітря. На жаль, жодна зима не обходиться без випадків, коли люди провалюються під лід. І далеко не всім вдається врятуватись від крижаної пастки. З 1 січня вже на території міста Києва на водоймах загинуло дві людини. Також дві людини вдалося врятувати. Найчастіше правилами безпеки нехтують необережні рибалки та діти, яким просто не пояснили, як треба вести себе на льоду. Ви знаєте, що слід робити, якщо ви побачили людину, яка провалилася під лід? Якщо чесно, то ні. А може, у яку службу треба дзвонити зразу? Ні, також не знаю. Що саме? Лягаємо на пузо і полском витягуємо. Тільки так. А у яку службу може потрібно дзвонити? Набрала би пожежну, але не думала, що вона відреагувала б дуже швидко. Рятувальники за ідеальних умов прибувають на виклик впродовж 15-20 хвилин. Але у холодній воді життя залежить від кожної хвилини. Тому якщо ви вирішили рятувати людину до приїзду ДСНСників, то варто дотримуватися таких правил. Тій людині, яка рятує, потрібно зателефонувати в першу чергу на лінію 101. Туди треба підповзати на животі, мати з собою якусь вірьовку або взяти з собою якусь палицю, щоб можна було дати потопаючому, або можна зняти з себе рюкзак, або якусь чи шарф, чи куртку, наприклад, щоб людина взялася за один рукав, ви за інший. У ДСНС рекомендують надавати першу допомогу ще до приїзду швидкої. З потерпілого потрібно зняти весь мокрий одяг та дати сухий. Постаратися розтерти м'язи, щоб кровообіг відновився. Ксенія Корж, Дмитро Боднюк, новини «Правда тут». У Черкасах відбулися змагання за Кубок України з греко-римської боротьби. За нагороди змагались борці з 16 команд, це більше 150 спортсменів. Турнір як почесний гість відвідав і один з найсильніших борців України – Жан Беленюк. Тож, хто здобув перемогу і чому під час пандемії такі змагання на вагу золота? Кубок України з греко-римської боротьби з нагоди 150-річчя Івана Піддубного відбулися у Черкасах. Змагання тривали два дні. Учора пройшли відбіркові сутички, а сьогодні фіналісти визначили найсильніших поміж себе. Переможці вирушать на чемпіонат Європи, де розіграють ліцензії на участь у Олімпійських іграх. 150 спортсменів приїхали у Черкаси на підсумкову першість України із греко-римської боротьби. Це перші офіційні змагання після півторарічної перерви, викликаної коронавірусом. Тож спортсмени воліли якнайкраще себе показати після вимушеної перерви. Уявіть собі, борці півтора року тренувалися і жодних змагань всередині країни не було. З яким нетерпінням чекали вони цієї події, тренери і всі фахівці, які причетні до розвитку греко-римської боротьби в Україні. Хочу сказати, що це відбіркові змагання до чемпіонату Європи, ліцензійних двох турнірів олімпійських. Хто стає призерами і чемпіонами, вони претендують на поїздку на чемпіонат Європи та здобувати ліцензії на двох турнірах до Олімпійських ігор в Токіо. Загалом у турнірі брали участь 17 команд з різних куточків України. Спортсмени і тренери відзначають гарну організацію першості України у Черкасах, яка сприяла досягненню високих результатів спортсменам. В принципі, результати високі, я вам скажу. Основна ціль була, звісно, у всіх побідити, тому що ребята всі борються за те, щоб чітко стати зборниками країни, тобто представляти на міжнародних аренах Україну. І найважливіша схватка – це 130 кілограм.
многолетний спор между Чернецким и Кучмием. Это два тяжа, которые в Украине присутствуют. И Чернецкий гораздо опытнее Кучмия, Кучмий молодой. Но, скажем, возраст свое дело дает. Мы работаем, трудимся больше всех, лучше всех. Вот у нас, в частности, Томасик Алексей, который в том году стал чемпионом Украины в 63 килограмма. В этом году он перешел в 67 килограмм. И, тем не менее, что дошел до финала, выиграл у сильных борцов. Сейчас будут бороться в финале. Ну и надеемся, что будет медаль и поедет на чемпионат Европы. Также Микола Кучмій, который борется в 130 кг, он является уже призором европейских игр, призором Европы, призором мира. Сейчас он тут, ну, тоже борется в финале и поедет на лицензионный турнир у Будапешт. Почесним гостем черкаського турніру став один із найсильніших борців України і паралельно нардеп Жан Беленюк. Він надихав спортсменів на нові звершення. До речі, сам Беленюк вже здобув олімпійську ліцензію. Наразі у нас з 6 ліцензій тільки 2, тобто у нас 4 категорії, які ще повинні зробити деяку роботу для того, щоб все ж таки наша збірна в повному складі могла представляти нашу Україну на Олімпійських іграх. А Черкаси – борцівський край. Черкаси – те місце, де завжди цінувалися і шанувалися борцівські традиції. Перемогу у ваговій категорії 67 кілограмів здобув Олексій Масик. Він впевнено переміг усіх суперників і сподівається повторити черкаський тріумф вже у Європі. Його одноклубник, який нині тренується у столиці, Микола Кучмій, теж став чемпіоном змагань. Зробив підготовку хорошу, приїхав сюди теж з настроєм на перемогу і, слава Богу, вийшло виграти. Сьогодні була фінальна сутичка. Дуже молодий хлопець, ну, перспективний. Думаю, що якщо буде займатися і старатись, то будуть, ну, надії на нього великі. Так що буде гарним спортсменом. Все добре, став чемпіоном. Готуємось далі в цьому році Олімпійські ігри. В надіждах о том, що попадемо і на Олімпійські ігри. Усі учасники змагань і представники тренерських штабів сподіваються, що черкаський турнір буде початком відновлення повноцінного спортивного життя в Україні і світі. Також спортсмени бажають, щоб глядачі повернулися на трибуни, які зараз залишаються порожніми через карантинні обмеження. Медіа без вибору. Уряд Польщі не збирається відкликати проект щодо нового податку для медіа, попри загальний страйк незалежних ЗМІ. Минулої доби низка місцевих засобів масової інформації призупинила ефірне мовлення – знак протесту проти встановлення нового податку на доходи від реклами. Уряд підняв відсоток податку від 2 до 15, назвавши це необхідністю, аби знайти додаткове джерело доходу. Більше дивимось далі. Чорний екран, жодних новин та розважальних програм, а замість них повідомлення на кшталт «Тут мала бути твоя улюблена програма». Або ж так виглядатиме світ без незалежних ЗМІ. Минулої доби ряд польських приватних засобів масової інформації призупинили ефірне мовлення на один день, як протест проти нового податку на рекламу. Уряд країни збільшив податок для ЗМІ від 2 до 15% в залежності від розміру компанії, пояснюючи це необхідністю знайти додаткове джерело доходів для бюджету. Ми не хочемо більше чекати, і ми впроваджуємо нові рішення, які в значній мірі стануть відповідь на новий цифровий світ, який з'являється на наших телевізійних екранах, комп'ютерах і телефонах. Бідні не повинні ставати біднішими, бо багаті багатіють. Вони теж повинні брати участь в соціально-економічному розвитку. Протестуючи незалежні ЗМІ, переконані, що новий завищений податок призведе до розпаду багатьох місцевих засобів масової інформації. А це означає, що насамперед постраждають опозиційні ЗМІ. Відтак, коли останні ліквідуються, влада зможе ще більше розширити свій вплив на існуючий медіаринок. Я вважаю, що ця атака на незалежні ЗМІ з одного боку намагання ввести цензуру, але насамперед як спробу влади поставити себе на вищий рівень контролю. Перед тим, як припинити мовлення, місцеві ЗМІ направили відкритого листа до польського прем'єра, зауваживши, що частина медіа з появою нового податку будуть змушені припинити свою діяльність, а в декого це відобразиться на якості матеріалів. Також вони підкреслили, що незалежні ЗМІ потраплять у нерівні умови з суспільним мовником, який отримує від держави субсидію. Втім, навіть після протестів у канцелярії прем'єра заявили, що не збираються відкликати проект. Маємо таку ситуацію, що цифрові гіганти та фірми уникають оподаткування і той податок, який зараз
зараз обговорюють, який запроваджується від 2 до 15%, які вони мають платити, мають бути закладені на статтю охорони здоров'я. Тим часом Міністерство фінансів Польщі стверджує, що отримані від нового оподаткування реклами кошти будуть направлені не до держбюджету, а будуть передані на рахунок Національного фонду здоров'я, Національного фонду збереження пам'яток, а також фонду, що займається підтримкою проєктів культурної та національної спадщини. Новини «Правда» тут. Його шукали майже 3 дні. Напередодні в Харкові поліцейські отримали інформацію про зникнення 15-річного підлітка. Впродовж кількох днів правоохоронці разом з волонтерами оглядали район проживання зниклого і прилеглі території, покинуті будинки, лісосмуги, підвали і горища. Ювенальні поліцейські паралельно відпрацьовували коло його знайомих і друзів, всім прочісуючи одну з місцин під мостом в Шевченківському районі Харкова. На пошуковиків чекала моторошна знахідка. Поліцейськими було встановлено труп дитини, яка зникла безвісти 8 лютого. На даний час проводиться огляд місця події. Слідчо-оперативна група встановлює всі обставини смерті дитини.